Янська ювелірна промисловість на Брекзит чекає за вмиранням серця. Якщо через відсутність домовленостей на спільному ринку майстри платитимуть більшу ціну за коштовні метали і каміння, подорожчають і самі вироби. Та нещодавні дослідження показало приводів для занепокоєння немає. Нещодавно на виставці ювелірних прикрас у Лондоні представили яйце Фаберже, виготовлене з мінералу Блуджон, найрідкіснішого в країні. Яйце є частиною колекції вартістю понад мільйон фунтів стерлінгів. Її замовила компанія CV Sellers, яку 40 років тому заснував тоді ще 19-річний Кріс Селорс нині каже більшість об'єктів із колекції, у тому числі є це Фаберже, розпродані. Так склалося історично, що британська ювелірна промисловість одна із найпотужніших у світі. Спокон віку наші майстри дивували своїми прикрасами цілий світ, тому гадаю, Брекзіт нічого не змінить. Насправді варто зберегти власну ідентичність і рухатись уперед. Голова британської асоціації ювелірів Саймон Форестер регулярно стежить за конкуренцією на європейському ринку. каже, найелітніші компанії переживуть Брекзит без значних втрат. А от середня ланка таки відчує болісний удар. 20 років тому індустрія розвивалася швидкими темпами. Натомість останні п'ять ринок, особливо масовий, уповільнюється, люди заощаджують гроші на відпустки, айфони, розваги. А от прикрас купують все менше. Незалежні ринкові аналітики переконані, ювелірна індустрія Великої Британії цього року набере обертів, але говорити про значне зростання не доводиться. У все більшій кількості європейських міст поступово забороняють їздити на дизельних і старих бензинових автомобілях, натомість електромобілів на вулицях із кожним роком більшає. Тож нині завдання автовиробників розширити інфраструктуру станцій швидкої зарядки. Втім, деякі енергетичні компанії та оператори сумніваються в доцільності ідеї та пропонують натомість обійтися звичайним обладнанням. В німецькому місті Остфільден провели експеримент. Упродовж 15 місяців власники електромобілів заряджали свої автівки на станціях звичайної, а не швидкої зарядки. Ми частково очікували на перевантаження, але жодних екстремальних значень зафіксовано не було. Зарядка тривала як зазвичай. Електромережа функціонувала без проблем. Жодних нарікань від клієнтів чи перепон для поїздок. Також з'ясували, як правило, електромобілі заряджають уночі, ба більше учасники експерименту не робили це одночасно. Завдяки цим двом чинникам і вдалося уникнути збоїв у мережі. Гадаю, ми на правильному шляху, Тож поступово плануємо розширювати електричну мережу, щоб обслужити більшу кількість електромобілів. Нехай люди не бояться, що світло раптом згасне. А от Власники електрокарів не впевнені, що зможуть обійтися без станції швидкої зарядки. Приміром, той, хто працює в Мюнхені і змушений багато кататися у справах, не в змозі їхати 230 кілометрів до Штутгарта і робити зупинки по дві години. Це велика проблема. Процес швидкої зарядки значно відрізняється від класичної. Спецобладнання заздалегідь перетворює змінний струм у мережі в постійний і напряму подає до батареї. Зведення таких станцій тривалий і вартісний процес. А для Німеччини взагалі може спричинити енергетичний колапс, адже країна поступово відмовляється від вугільних і атомних електростанцій і переходить натомість на альтернативні джерела енергії, ефективність яких передбачити поки що важко. Ні, китайським фабрикам під таким гаслом проходять протести одразу в кількох великих казахських містах. Люди обурені тим, що дедалі більше промислових підприємств із Китаю переносять на територію Казахстану, бо вважають, обладнання на фабриках застаріле. А відходи від виробництва забруднюють довкілля. Усі бізнесові угоди тюньові, нам ніхто не розкриває подробиць. Державний борг, який зростає, ми покриваємо з власних кишень. А що вже казати про чистоту їхнього виробництва? Погляньте, у що перетворилась сам Китай, там екологічна. Катастрофа Китай один із найбільших інвесторів і торговельних партнерів Казахстану. Тому в Нурсултані сподіваються, нові фабрики допоможуть залучити ще більше інвестицій і створити додаткові робочі місця. Натомість, пересічні громадяни таким перспективам не раді. Ми проти економічної експансії Китаю, яка триває вже багато років. Наш зовнішній борг перед Пекіном зростає в геометричній прогресії, і це жахає. Найбільше китайських інвестицій нині в казахському енергетичному секторі місцеві нафта і газ регулярно постачаються до піднебесної. При цьому критики Пекіна заявляють, китайські роботодавці привозять свою робочу силу. Якщо й беруть на роботу казахів, то платять їм у рази менше. Окрім того, більшість населення Казахстану 18 мільйонів осіб, сповідують іслам. Тож кампанія КНР із придушення етнічної мусульманської меншини уйгурів у сіндзяні ще один привід для невдоволення китайською присутністю. Через фінансове розшарування індійського суспільства чимало людей з малозабезпечених верств не мають змоги отримати бодай навіть шкільну освіту. Ситуацію намагається виправити Сандіп Кумар. Житель міста Чендігарх на півночі країни чоловік збирає старі книжки і безкоштовно роздає біднякам. За два роки зібрав уже понад 50 тисяч томів. Окрім цього, Сандіп ремонтує старе канцелярське приладдя та віддає у школи. Усі книги ми віддаємо до шкіл і коледжів. У міських нетрях є чимало закладів, які безкоштовно навчають дітей із бідних верст. Тож ми допомагаємо їм канцтоварами, підручниками, шкільними сумками та сніданками. Синдіп регулярно поставляє книги і канцтовари до державних шкіл і коледжів, а ще тримає книжковий магазин, де старі фоліанти можна брати безкоштовно. Дочка попросила мене взяти будь-яку книгу. Мовляв, так велів учитель. Ми прийшли сюди, і нам ніхто не відмовив. І знайшлося все необхідне. Допомагати дітям синд вирішив після того, як пройшов стажування шкільного педагога. Каже, під час випробувального терміну збагнув чимало здібних учнів не можуть реалізувати свої таланти саме через брак фінансів. Нині своїми зусиллями намагається дати путівку в життя. Якомога більшій кількості молодих індійців. Африканському заводу з переробки сміття бракує сировини. Підприємство з утилізації пластику в Кенії працює лише на третину своїх можливостей, і це за умови, що континент потопає у смітті. Люсі Льомінхує інвестувала у фабрику 44 мільйони доларів у рамках програми боротьби з кризою відходів. Попервах жінка сподівалася заробити на сировині, яку отримують шляхом роздрібнення використаних пластикових пляшок. Але поки виходить лише компенсувати виробничі витрати, попри сміттєву навалу в Кенії, завод не може зібрати достатньо сміття для роботи. Коли бракує матеріалу, це великі витрати, адже робітникам треба платити зарплату, а ще оплачувати електро та водопостачання. Накопичення сміття і збільшення кількості звалищ проблема багатьох африканських країн. Окрім браку переробних заводів, ще одна причина відсутність культури сортування відходів. Компанія Люсі покладається на людей, які щодня ходять по звалищах у пошуках необхідних пляшок, але їхніх зусиль недостатньо. Тим часом великі компанії з виробництва газованих напоїв об'єдналися і створили цілі альянси з утилізації відходів, а саме виділяють кошти на збір пляшок і залучають міжнародних інвесторів. Утім, екоактивісти проти такої ініціативи. Натомість Великі корпорації виключити пластик взагалі. У пекарні австралійського міста Дарвін працюють виключно аборигени. Це одна з особливостей закладу. Без неї була б неможливою інша, найбільш виразна риса. Тут випікають хліб із насіння. Емілі Мбіт'яна все життя харчувалася рослинами. Жінка родом із племені центральної частини Австралії, де протягом тисячоліть люди їли насіння австралійської акації. Сьогодні на кухні, оснащеній за останніми технологіями, Емілі готує хліб на основі старовинних рецептів. Я пам'ятаю, як ходила з батьками в дитинстві по насіння. Потім ми всі разом робили хліб. І булочки все зібране насіння змішують зі сливами какаду, що ростуть на півночі, та виготовляють багети. Займається цим спеціалізована продовольча компанія. Дослідники з університету Квінсленд встановили, такий продукт вельми корисний, адже в сливах міститься в 100 разів більше вітаміну С ніж у цитрусових. А насіння австралійської акації продовжує термін зберігання хліба, а ще покращує травлення. Насіння австралійської акації хороший пробіотик. Згідно з останніми дослідженнями, це позитивно впливає на мікрофлору кишечника та покращує загальний стан здоров'я. Попит на продукцію високий. Найбільш особливий хліб купують місцеві ресторани і готелі. Ще частину традиційно замовляє міжнародний аеропорт Дарвіна. До слова, позитивне значення виробництва хліба з насіння не обмежується користю для організму, адже пекарня це ще й робочі місця для корінного населення, якому довіряють збір інгредієнтів. дітюбери – нове явище в британському суспільстві. Так у туманному альбіоні називають підлітків, які заробляють гроші на власному навчанні, а саме знімають відео, як вчаться, і викладають на власні канали в Ютуб. З кожним днем кількість підписників зростає. Приміром, у Джейд Боулер їх уже більше 360 тисяч. А відео про те, як дівчина робить ранкову розминку, набрало півтора мільйона переглядів. Завдяки нашим відеороликам люди дізнаються про нас і пишуть нам в онлайні. Складається враження, що ми друзі, які вже давно спілкуються. Це як мотивація, тільки без необхідності живої розмови. Ця зустріч під назвою Літо в місті тривала тиждень. Кожному учаснику відпустка обійшлася в 60 доларів. Самі студенти кажуть, відеоролики ста дітюберів допомагають їм самим у навчанні. Я нещодавно склала іспити і перейшла на третій курс. Їхні відео допомогли мені. Я більше не відчуваю себе самотньою. Спочатку ми просто стежили за їхнім життям, а потім стало цікаво, чи досягли дівчата своєї мети, що в них змінилося у житті. Монетизувати відеоролики на Ютубі можна кількома способами: приміром, розміщувати в них рекламу чи запускати партнерські програми з різними компаніями. Скільки вдається заробляти на цьому, блогери не кажуть. Та з огляду на те, що в кожної учасниці вже є особистий асистент, експерти припускають, доходи від відеоблогів чималі. Незвичний заклад відкрився у Лондоні. Фотостудія з десятками облаштованих локацій призначена виключно для світлин автопортретів. Власник довго не міркував і назвав місце фабрикою селфі фотографувати можна скільки завгодно. Також є можливість купити денний абонемент і користуватися кімнатами для перевдягання. Можна приносити власні вбрання і експериментувати з ними. Усього тут 20 різних кімнат. Хочемо зробити стильний лук для соцмереж, доведеться викласти 12 доларів за годину чи 24 за цілий день деякі люди можуть годинами сидіти в одному приміщенні і фотографуватися з різних ракурсів у різному вбранні. Клієнти приносили цілі валізи, а світлини рахували тисячами. Унікально, весело весело, яскраво. Що ще сказати? Люди прагнуть зробити свої інстаграм сторіс якомога цікавішими в даному випадку. Це можливо. Фабрика селфі не вічна, а лише на два з половиною місяці. За попередньою домовленістю, фотостудія в центрі Вестфілд працюватиме до 23 вересня.